Ну, проблеми перш за все ті, як сказав мій колега, що невизначеність і, як би мовити, зненацька це все десь взялося, хоча ми про це все знали. Очевидно, мало до цього було підготовки в цілому суспільстві, організованих всіх процесів, що можна де зупиняти, що можна частково, що зовсім закривати, як організувати транспорт для перевезення людей. Це дуже важливо, ті самі торгові точки, точки необхідності для забезпечення життєдіяльності, розподіл навіть по категорії, по віковому сенсу, да, людей, щоб вони могли вільно рухатись там по магазинах і тому подібне. В цілому, як на мою думку, бізнес безумовно повів, як би сказати, такі поніс збитки. Збитки, тому це малий бізнес, дрібний бізнес, малий і частково, очевидно, і середній бізнес. Ну, при тому всьому сказати, що зовсім такий занепад, зовсім така вже крайня криза, я б цього ще не осмілився сказати. Чому? Тому що люди в нас, як кажуть, народ винахідливий, зможуть прилаштуватися, придивитися, прислухатися. І якщо десь колись були в деякій мірі, може, і невірні рішення на той час прийняті з сторони керівництва, там закрити метро і тому подібне, такі дуже важливі для життєдіяльності міста і всіх людей, то все-таки народ із терпимістю знаходив рішення, добирався на роботи, в офіси. Багато, я би сказав, офісних працівників, правильно керівники їхні прийняли рішення, коли людей відправили по домівках. Ну, але все-таки основна маса бізнесу тримається і досі, так би мовить, на плаву. І думаю, що на сьогоднішній день вже як і самі бізнесмени, самі працівники в будь-якому бізнесі, так само і влада на сьогодення має вже так, якщо можна сказати, досвід, то і позитивний, і негативний, який був. Я думаю, якщо вже таким напливом йде на нас там друга хвиля, якщо дивитися на статистику і вірити, що в дійсності це все відбувається, то все-таки ми вже більш на сьогодні, на мою думку, це моя особиста думка, більш організовані, більш зібрані і вдумливо приймаємо рішення. Хоча ще помилок дуже багато. Ну, я думаю, що з часом ми їх можемо здолати.